Вакол земного шару веє ветер, вибори до рибери во всім світі. У нас спречка вельми моцная, хто керовать буде. Кричить один, кричить другий, а що скажуть люди? Хто Америці служить, а хто шпіон московський? Хто грузинське п'є вино, а хто заморське? Ай-яй-яй-яй-яй, якая разгорается полемика. Дискутуют все рабочие и академики. Саакашвили, Иванишвили, шпили-вили. Такие джигиты шуму кольки наробили. А у нас все спокойненько, и у Жабинке, и в Хойниках, и у Минске, и в Узде. Стабильность везде. Процент у процент ідуть у США кандидати на гострі теми, завсёдні спречки, дебати, а теми присутності війська у гарячих кропках. Зміняються рейтинги, вельми чаровка. Лесбіянки, геї, однополі шлюби, законність абортів і нафтові труби. Так виглядає передвиборна істерика. Таким чином обирає керівництво Америка. У нас уже голоснули досрочно. Кто не хотел, тому по почкам. И у Минске, и в Узде порядок везде. Всем по чарочке и шкварочке, это лучшие подарочки. Цирк устроили возле магазина. Показать, что в стране есть политические заключенные. Вы Прекратите. Прекратите ерундой считаете, заниматься. что нету? Нету, конечно. Везде. Процент у процент ідуть у США кандидати на гострі теми, завсёдні спречки, дебати, а теми присутності війська у гарячих кропках. Зміняються рейтинги, вельми чаровка. Лесбіянки, джигіти шуму кольки наробили. А у нас все спокойненько, и у Жабинке, и в Хойниках, и у Минске, и в Узде стабильность. Вакол земного шару веє ветер, вибори до рибери во всім світі. У нас спречка вельми моцная, хто керовать буде. Кричить один, кричить другий, а що геї, однополі шлюби, законність абортів і нафтові труби. Так виглядає передвиборна істерика. Таким чином обирає керівництво Америка. У нас уже голоснули. Скажуть люди, хто Америці служить, а хто шпіон московський, хто грузинське п'є вино, а хто заморське. Ай-яй-яй-яй-яй, якая разгорается полемика. Дискутуют все рабочие и академики. Саакашвили, Иванишвили, шпили-вили. Такие